Радості вам во Христі, дорогі брати і сестри. Моя доня буквально вчора розповіла мені, про що вони говорили із її друзями. І між іншим, хтось із її друзів, шестикласників, сказав буквально такі слова. Найголовніше в житті це гроші. Отже, ця тема достатньо живуча, і вона є не лише в нас, людей старших, не лише в наших батьків. Вона вже сидить в умах, на жаль, і в серцях наших дітей. І це проблема. Проблема, як на мене, із тих, які дуже тяжко вирішити, чому. Тому що певною мірою і ми з вами розділяємо ті ж самі неправильні ідеали багатства, які починають уже входити в життя наших дітей, які зараз оточені величезною кількістю збудників цієї теми. Погодьтесь, кожного разу, коли ми виходимо в люди, ми постійно дотикаємось до нав'язування ідеї багатства, нав'язування ідеї успішності, нав'язування ідеї розкоші. Коли ви вімкнете телевізор, противником чому я часто є, ви побачите в першу чергу життя заможних людей, життя людей, які купаються у достатку. Дуже багато переглядів у тих відеороликів, які показують внутрішнє життя маєтків і українських багатіїв, і багатіїв заморських, і будь-яких закордонних. Це цікавить людей. ти вмикаєш будь-який фільм, який, мав би показувати наші з вами будні, щось реальне, щось із нашого життя. Але переважна більшість ефіру займають саме ті люди, які живуть на широку, як то кажуть, ну це проблема. І ми заражаємося з вами тими самими бажаннями жити так, як живуть вони. Євангелія не стоїть осторонь теми багатства, і особливо Євангеліст Лука найбільш часто дотикається до цієї теми. Сьогоднішнє євангельське читання, Євангельське 25 ї неділі, е після п'ятидесятниці, якраз одне із тих великих чотирьох притчевих євангелій, які зустрічаються у євангеліста Луки. Одна з тих притч <кхід> це притча про милосердного Семиранина, це теж тема, як розпорядитися своїми грошима, своїм багатством. Інша це притча про нерозумного е багача, яку ми сьогодні з вами розглянемо, притча про невірного правителя та притча про багача та Лазаря. Так от сьогодні ми розглядаємо з вами притчу про нерозумного багача. Вона наскільки коротка і так. Яскраво показує неправильне ставлення до багатства, яке ми зустрічаємо з вами і зараз навколо себе. Що я дозволю собі її зачитати, вона дуже коротка. І сказав їм притчу в одного багатого чоловіка добре вродила нива, і міркував він в собі. Що ж мені робити? Нема куди мені зібрати плодів моїх, і сказав: ось що зроблю, зруйную житниці мої та збудую більші. І зберу туди весь хліб мій, і все добро моє, і скажу, душі моїй, душа, багато маєш добра, що лежить у тебе на багато років, спочивай, їж, пий, веселись. Але Бог сказав йому: нерозумний, цієї ночі душу твою візьмуть у тебе, кому ж дістанеться те, що ти заготовив. Так буває з тим, хто збирає скарби для себе, а не в Бога. Багатіє. Ось така достатньо коротка притча про те, який висновок Бог робить із подібного ставлення до врожаю, до багатства, до своєї заможності. Причому це багатство можливо не лише вимірювати в матеріальних речах, а приміру, багатство знання, багатство таланту, багатство вроди, краси і чогось іншого. Поговоримо. Це Євангелія дуже добре ілюструє, що відбувається з людиною, коли вона коли вона в першу чергу забуває про розмову з Богом, От такий дивний ракурс погляду на цю подію. Так, це Іван про це притчі про багатство і про нерозумного багача. Але подумайте, що робить цей нерозумний багач. Він в першу чергу розмовляє самі з собою. Ось перша біда сріблолюбства, ось перша біда людини, яка зациклилась на грошах. Про таких людей кажуть: особливо діти. подивись на цю людину. Він такий бідний, у нього немає нічого, крім грошей. Така людина зациклюється на самому собі і вже не може навіть говорити з Богом. Тут постійно ми чуємо слова я, мені собі. Ця людина постійно говорить із собою, вона не звертає своїх очей до Бога. Знаєте, як прикро часом дивитися на людей, особливо старшого віку, які йдуть по вулиці і розмовляють самі з собою. Я думаю, ви не раз бачили таких людей. Це не свідчення здорової психіки, це певні розлади, я так думаю. Але... В першу чергу, як на мене, це відчуття крайньої самотності, це продовження тривалих внутрішніх діалогів із видуманими ворогами, із тими, кому ти щось недорозповів, і із тими, кому ти щось недосказав, а як би ти сказав зараз. І ці діалоги постійно продовжуються, і замість того, щоб поговорити із Господом, щоб на молитві. Помолившись, просто почитавши вечірні молитви, або почитати частину із чи із святого Євангелія, Тобі Бог сам дасть відповідь на твою проблему, і ти перестанеш гніватись і думати про тих своїх, здавалось би, ворогів ні, ти продовжуєш вести внутрішні діалоги. Так і цей багач він просто вів з собою внутрішній діалог про ще одного ворога, який він чомусь, якого він чомусь сприймав як друга. Він вів діалог про багатство, замість того, щоб звернути свої слова до Бога. Ось дуже просто. До мене підходять часом люди і задають. Прості запитання, як на мене, а я нічого нового не придумую. Я їм кажу деякі слова з Євангелія, які вони могли б самі почитати. І ці євангельські слова вирішили би ту проблему, яка їх тривожить. Нічого нового не придумуєш. Просто говориш їм те, що говорив колись Спаситель наш. І проблема вирішується, а люди вважають, який батька розумний, нерозумний батька. Абсолютно нерозумний. Тому що свого розуму в нас немає, в нас мало розуму, нам немає чим перед Богом хвалитися. Але ми можемо поділитися тим, що прочитали, тим, що знаємо, тим, що пережили на власному досвіді і зрозуміли, це працює. І говорити самим собою про власне ж багатство і упиватися ним, насолоджуватись, не начебто гопсек накопичувати його, постійно, постійно споглядати, на наче дракони з усіх древніх казок, це нерозумно. Ти лише втрачаєш справжнє життя. У книзі премудрості. І Ісуса, сина Сирахова, є такі слова: Віддавай срібло твоє твоїм братам та друзям, щоб воно у тебе не заіржавіло. А в іншому місці ми читаємо в слотирі святого Давида: ми читаємо такі слова. Коли багатство примножується, не прикладай до нього серця. Ось яке правильне ставлення до багатства. Воно може примножуватись. І, як ми бачимо, воно примножується, здавалось би, навіть без участі самої людини. Це не означає, що людина не трудиться. Тут не написано, що цей чоловік не трудився. але не написано інакше. Сказані інші слова. В одного багатого чоловіка добре вродила нива. Тут активним діячем цього речення є нива. Добре вродила нива в когось, в одного чоловіка. Так от. Нива вродила добре. Все те, що ми маємо матеріального та й емоційного, все те, що входить в наше життя, добре, хороше, чудове, прекрасне, все це дано нам Господом. І ми не можемо просто так стати невдячними дітьми, які постійно говорять це моє. Знаєте, у нас люди чомусь діляться в своїй поведінці на абсолютно різних людей, в залежності від ситуації. Ось уявимо собі, коли щось добре трапляється в нашому житті, коли я отримую нову роботу, коли я будую будинок, коли в мене народжуються діти, коли відбувається будь-яка добра річ, коли я отримав гарний врожай, як в цій причі, що я кажу, то я молодець, тож я потрудився, тож я з самої школи більше вчився, ніж інші. Я трудився, я старався, я намагався ніколи не відпочивати, не спати, і ось видно вже зримий плід моєї активної діяльності, мого власного труда. А коли трапляється щось зле, що ми кажемо? Боже, за що? Як дивно, мінімальна кількість подячних молебнів є затребуваною в моїй, приміром, пасторській практиці. Мінімальна кількість людей підходить до священника або пише в мережі, просячи відслужити подячний молебень. Так мало, що ви просто собі здивуєтесь. І яка велика кількість молебнів, які стосуються наших хвороб, наших влаштувань на роботу, наших бізнесів і так далі. Але ж Господь не перестає нам давати добро. Він постійно нам його дає, а ми не дякуємо йому. Та нехай навіть безмолебнім. Але просто, якби оця традиція була дякувати Господу за все і відчувати, що все, що в нашому житті є, ним дано. У цієї притчі є продовження, яке не читається в цю неділю. Зразу ж після цієї притчі Господь говорить, тому кажу вам: не піклуйтеся для душі вашої, що вам їсти, ні для тіла, що дягнутися». Душа більша за їжу і тіло за одежу. Ці слова у більш такому чіткому перекладі з грецької мови звучать так: не терзайтесь. тобто не прикладайте максимально душі своєї, не терзайтесь. для того, щоб матеріально себе забезпечити. Все це прийде. Якщо у вас буде розуміння того, ким є для вас Господь Бог, і що Він все дає тим, хто любить його і хто вдячний йому. То ви не будете піклуватися аж так сильно. Піклуватися повністю, перестати піклуватися я не можу. У мене, приміром, четверо дітей. Я не можу не піклуватися. Я не можу не покладати великої частини своїх сил, своїх зусиль на те, щоб забезпечити матеріальну свою родину. Я стараюся. І я молю Бога, щоб він дозволив моїм дітям, як ми читаємо в книгі приповістей Соломонових, не, бути, не зазнати ні вбогості, ні багатства. І от я для себе цього прошу. Але при цьому всьому премудрий Господь говорить нам, не терзайтесь, не мучте свою душу цим багатством, тому що не знаєте, що трапиться з вами цієї ночі. Скільки заможних людей стояли за крок від здійснення, здавалося б, їхніх найголовніших мрій стати володарями Всесвіту країни, міста, будь-чого і буквально за мить всі їхні печалі. З повставали перед ними, і вони, виявляється, були справжніми. Печаль про те, що життя прожито намарно, смуток про те, що ти, виявляється, не прожив життя правильно. Ти не підмічав, як пише блажений Августин, що роти та животи, простіть за таке слово, бідних, які оточують тебе, краще місце для капітоловкладення в цих голодних, аніж твої житниці. Твої житниці зржавіють, вони згниють, вони пропадуть. Все в них згниє. А якщо ти вкладеш у долі тих, хто живе навколо тебе, то ці житниці сторицею воздадуться тобі у вічності. Я читав буквально вчора статтю про те, що згідно із дослідженнями і прогнозами, ООН, наступний рік 2021 рік, в зв'язку із багатьма війнами, які тривожили нашу планету протягом останніх 4-5 років в різних регіонах, і в тому числі в зв'язку з пандемією та викликаною нею економічною кризою. Буде найтяжчим в гуманітарному плані за останні 75 років, фактично за весь повоєнний період. Ми не знаємо, наскільки ці прогнози достеменно ви справдяться, а все воля Божа, все буде по його волі, але і ми можемо втрутитись в те, щоб обездолені голодні люди, яких в масі своїй дуже багато навколо нас не зазнали проблем в цей тяжкий рік, хоча і цей був непростим. В світі викидається в середньому одна третя їжі. Ось вам і житниці. Хтось пакує свої житниці, набиваючи їх всіляким крамом, а одна третя з цього гниє. Загалом у світі оцієї однієї третьої зіпсованих продуктів вистачило б, щоб нагодувати абсолютно повністю, щоб зробити щасливими всіх, хто зараз голодає. Ми повинні підмічати тих, хто живе навколо себе. Їх дуже багато навколо нас. Це не означає, що ваша доброчинність. Повинна бути видною і повинна бути завжди на підсвічнику. Ні. Такі справи треба робити таємно. Але давайте не будемо забувати про те, що складання нашого багатства у житниці, врешті-решт, приводить до мудрих слів Господніх. Все це згниє, пропаде і в цю ніч Господь душу твою забере від себе. Я, як священник, постійно дотикаюсь до останніх сповідей, до останніх хвилин життя людей, які відходять на той світ. Ліжко, тумбочка. Ліки, вода, а найголовніше турбота ближніх. Нехай це буде онука чи онук, нехай це буде правнук чи правнучка, нехай це будуть рідні діти чи невістка, будь-хто. Ось що найголовніше перед смертю: священник, який прийде, молитовник, який лежить біля тебе і Біблія, яку тобі читають твої близькі, навіть тоді, коли ти не можеш вже сам це читати. Ось наші скарби. І спомин про милість Божу, спомин про твої добрі справи, які ти. Лише милосердям Божим робив і собі не приписуєш, а розумієш, що нехай навіть це і не мої скарби, але з Господом розділені. Дай Боже нам, браті, брати і сестри, саме таких скарбів. Нехай вас береже Бог. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя. Підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.